Які новорічні свята та й без кози. П'ятий фольклорний фестиваль з одноіменною назвою відкриває дводенні гуляння на Красній площі. Цього вечора на чернігівців очікує анімаційно-театралізоване дійство та шквал автентичної музики. Ходімо дивитися та слухати. Вона у нас хвірменна! Перший фестивальний день відкрили ряджені з театральної студії «Білий чемодан». Згодом новорічне містечко заполонили співи столичних колективів «Стодивниця» та «Буття». Чернігівцям представили кращі зразки народної музики. Ой, нема, нема. Гурти співали старовинні обрядові пісні, збирають їх на теренах усієї України. Їдемо в село, запитуємо, хто тут грає, співає, от, і збираємо старих людей, от, і записуємо їх, і те, що ми від них записали, потім використовуємо в своєму репертуарі. Скільки сіло в Україні? Не менше 300 по всій Україні. Причому так, у нас по Східна Україна, Центральна Україна, ми їдемо за піснями, на Західну Україну ми їдемо за інструментальною музикою. Мелодійні колядки чернігівцям припали до душі. Дуже атмосферно. Гарно співають, гарні пісні, весело. Дуже подобається, ми нарешті почули, прийшли побачити, поцікавимось цим. Теж внуки в мене є. Прийдуть завтра щедрувати. Другий фестивальний день обіцяє бути більш насиченим. Розваги почнуться вже з обіду. Ну а ввечері на сцені сяятимуть справжні зірки. Фольклорний гурт села «Золотинка». Відомі на усю Україну безвізові бабусі.